Давай на сам канал Мурзик. Я вже знімаю. Один дубль, давай. Вирубай, давай спочатку. Сьогодні ми знімаємо відео, як ми розпалюємо Михайло Мурзик. І зараз буде участвувати Мурзик, я і оператор. Ну що, погнали. Тепер переноситься. Мурзик, сідай. Так, ну що, ось ця печка, яку ми будемо розпалювати. Отака вона виглядить. Ось це знову Мурзик. Так, ну що, нам прийдеться взяти трохи соломи. Пішліть за мною. Вирубай камеру, вирубай. Телефон випав. Ребят, все, йдемо далі. Солома у нас вже в руках, так що йдемо розпалювати. Проходимо, ребят. Так, щоб розпалити, нам треба сіно вкласти в доміку. Ну тако, коротше, ви поняли, так? Ну ти поняв, так. Да, сірників то ж нема. Коротше, зараз десь дерево візьмемо. Поняв. Зараз беремо дрова, ставимо. Бля, треба трохи поправити, все, давай. Трохи плитка впала. Взяли. Дрова укладуємо теж отако. Беремо дрова і укладаємо. Тако. Якщо що, дійства виповнені професіоналами. Дисклеймер, да? Дисклеймер, да, невеличкий. Так що лучше не повторюйте цього вдома. А якщо повторюєте, то тільки присмотром родителей. Поняв. Так, все. Тут все безпечно, ми вже пробували, тут все хорошо, так що ви не переживайте. Так. Так, а спички то ж реально нема. Блін, братан, тебе є спички? Поняв. Отака у нас вийшла конструкція, ну це зараз поки. Зараз буде горіти, палати, кончено все. Коротше, ми вже знайшли ці спічки. Да, вам покажу. Так, коротше, спічки в нас є вже, ми їх взяли. Звісно, трохи був перерив, ну Мурзик сімейсь вже. Коротше, був перерив такий невеличкий. Ну що, беремо спічку, якщо що, ще раз попереджую, все виконано професійно. Уф, Василій. Так, зараз все вдарить. Блядь, Мурзик! Я вас тру. Так, братишки, все. Розпал пошел. Прошел процес. Ні, нема процесу. Дубль 2. Зараз. Цей процес розпалу, він дуже муторний завжди. Зараз хай на тільки розпалиться і все. Чики-пі. Да, це воно ж так працює. Якщо що, на цьому аккаунті ви не почуєте ніяких матерних слов, бо ми на самом деле за нормальне спілкування і за... Блядь, Мурзик, куди ти пішов? Тихо, це ми вирішимо, якщо що. Що за дивля, наркомани їбати. Сука, що за хуйня? Бліцкіль. Ну що за вже 10-та спічка, нахуй. Зараз, блядь, тухне. Мать твою. Я вже не можу дихати тут, так морщик. Тут вже немає ніякого. Звісно, тут якісь куриво, блядь, куриво. Це ти збудемо. Я буду з цього ракурсу знімати. Они ранят! Не фартовуйте це Пизда, відео. ребят! Короче, ми розпалили, це саме головне. Уф, така обстановочка тут. Да. Ай, блин! Ой. Блядь, якась пір'я залетіло в голову. Понял. Так. Костер горить. Це знаєш, як тупо, це як камін, чи як він називається? Це камін тупо. Да. Що, іманутий? Еблан. Це пішов ти наліво, чуєш? Це ти зря, це ти дуже зря. Оператор ахуєвший. А, ні, не надо собі. Давай, дрова кладе.
Скільки вже наскладав. Зараз. Все, нормально. Так, а де картошка? Да, вже. Зараз ми йдемо картошку не чистити ножом. Якийсь нож тупий, а не ріже. Все, що почесно. Давай. Оце вам ножики на Аліекспрес. Пошел он налево.